Другий дім під Кропивницьким в селі Осетняшка за кошти міжнародних благодійників ремонтують приміщення колишньої сільської амбулаторії. Будівля стала житлом для майже півсотні вимушених переселенців. На якому етапі роботи? Як це розпочати життя на новому місці? Про все детально в матеріалі Олени Бринзи. Це Оксанка, це мій старший син Єгорушка. Це моя молодша доця Оксанка, а це Даня спить. Алла показує кімнати, в яких зараз живе у гуртожитку неподалік Кропивницького. Тут жінка з родиною знайшла прихисток. З Донецької області Константинівка. Додому прильоти почали прилітати і тому почали вже за дітей переживати. Не так, як за себе, як за дітей, тож зібралися та поїхали. У мами досі осколок тут. Поїхала до лікарні, два уламки. Вони маленькі, в принципі, дістати їх не дістали, а так не турбує. Вже на Кіровоградщині Алла дізналася, що вагітна двійною і пологи були передчасними, оскільки жінка отримала ще й сильний стрес через загибель матері. В Константинівці був приліт на базар, вона там була в той момент, моя мама. Її насмерть вбило, мене покликали на підтримку і якраз тільки поговорила з мамою і через півгодини вже дізналася, що її немає. А вночі в мене почалися екстрені пологи. У цьому гуртожитку нині мешкає майже півсотні таких, як Алла, вимушених переселенців. Умови тут дуже скромні, адже раніше це приміщення було сільською амбулаторією. Приміщення таке вже не нове. О, тут трошки покрівля текла, сирість була. Кирпич силікатний, він погано тримає температуру. Та й криша дуже-дуже велика, тут бетонне перекриття, воно дуже текла, сирість. Це приміщення вирішили переобладнати під гуртожиток, адже в громаді кілька сотень переселенців і всі вони потребують житла. Це приватні будинки, в більшості, де люди розміщаються з приватними будинками, не завжди ми знаходимо нормальну спільну мову з власниками. Тобто іноді власники безперечно приймають людей, іноді якісь пересторогі і вони відмовляються. На допомогу прийшли міжнародні благодійні фонди. Нині в гуртожитку ремонтують дах та утеплюють стіни. Тобто ми демонтували стару покрівлю і зараз вже монтуємо нову. Ми проводили моніторинг по МКП, які знаходяться на території Кіровоградської області, і вирішили, що саме в цьому МКП, в якому проживає більше 30 людей, то ця допомога буде необхідна. Серед будівельників, які ремонтують гуртожиток, також вимушені переселенці. Моє ПГТ знаходиться в 30-кілометровій зоні. Якби двоє діток, і хотілося б, щоб вони цього не бачили подалі оцих всіх воєнних дій. Для кожної людини важливо, що їм допомагають, і я це розумію як ніхто, так як я сам переселенець. Проживають тут переселенці безкоштовно, без обмежень у часі. Вони тут отримують повністю безкоштовне перебування, тобто комунальні послуги всі сільська рада погашає, тобто оплачує. Тобто тут вони проживають стільки вони можуть, скільки вони хочуть. Уже цієї весни за кошти міжнародних благодійних фондів тут зроблять ремонт і всередині приміщення. З вірою перемогу з Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.